Все розказав. А що це? А чому не за слова чарівні крізь віки, що навчав нас здолати у тому, за кобзарські вірші і квіти, за співане кожне село, поклонімося знову і знову у весняні ці дні на сім'ї. Та полів на Майдані за щасливе майбутнє України, загинув у боях на сході України, оголошується хвилина мовчання. Софія Драч, романтична дівчина, гімназійна поетеса. Станіслав Вініченко, допитливий, старанний юнак. Міської олімпіади з української мови. Всеукраїнського конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика. Всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Шевченка. Переможець обласного етапу «Подорож алеєю правових знань». Досягненнями цього річних випускників пишається вся школа. Жура Анна, переможець міської та обласної олімпіади з економіки та правових... міської олімпіади з фізики. Учасник і переможець інтерактивних конкурсів. Неодноразовий учасник спортивних змагань з легкої атлетики та баскетболу. Макаренко Валіна, учасник міської олімпіади з екології. Кращий волонтер року, кращий організатор позакласних, позашкільних днів номер 6. Броварник Анна, золота медалістка, учасник та переможець міських олімпіад, міжнародного вокального конкурсу.